все частіше дізнаюсь історії, в яких звичайні українці своїм небайдужим ставленням кардинально змінюють фінал, здавалося б, зовсім безнадійних ситуацій. Особливо, що мене надихають небайдужі до долі дітей. Сьогодні огляд «Надія є» присвячує їм, українським родинам, які роблять все, аби діти не знали і не бачили страшного інтернатного життя. Це патронатна сім'я Базильчуків з Києва. Люблячі Наталі і Анатолії беруть на тимчасове виховання дітей. За кілька років сім'я подарувала турботу вже 12 малюкам, які опинилися без нагляду батьків. Скажу без перебільшень, вони герої. Ви можете уявити, наскільки це важка щоденна праця. Лише вдумайтеся до їхньої родини. Потрапляли дітлахи, які навіть прізвища свого не знали. Вже не кажу про те, що читати і писати не вміли. Та велике добре серце, душа, а головне небайдужість Анатолія та Наталі дітлахів сильно змінила. Вірші від зубів відлітають. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спинятись, бо зіб'юся, мама, тато, дід, бабуся. Вчилися читати, співати, розучували вірші з дітьми, звісно, тимчасові вихователі. І що мене тішить, їхні зусилля недаремні. Послухаємо, що мені розповіла патронатна вихователька Наталя. Вони дійсно змінилися, вони багато чому навчилися і дуже різниця, дуже разюча між ними. Які вони прийшли, які вони є. Не лише на зовнішньому, воно відображається на зовнішньому вигляді, а й в навчанні, в розвитку. Це зовсім інші діти. Родина Базильчуків вже кілька років допомагає дітям, які залишились без батьківського піклування. Анатолій каже, розуміє, що у більшості випадків такі дітлахи потрапляють в інтернат. Це калічить їхні долі та здоров'я. Любляче серце йому не дозволило залишитися осторонь біди знедолених дітей. Вирішив, нехай хоч тимчасово, поки вирішиться подальша доля малечі, разом з дружиною даруватимуть сімейну атмосферу малюкам. Як би ідея була у супруги, перш усиновити дитину для початку. Тобто, почали з цього, але потім у нас, як би, где-то в чем-то в одном не сложилось, потом что-то другое переиграли, ну, предложили нам патронат. Родина Базильчуків бере на виховання дітей, поки їхня рідна сім'я не вирішить проблеми і не забере дитинку назад. Або ж поки для неї не знайдеться нова сім'я. Боюся навіть подумати, як могла скластися доля дітлахів, якби не їхня допомога. Хочу від себе додати, що завдяки цим людям 12 маленьких українців не потрапили в інтернат. І за це родині Наталії та Анатолія Базильчуків низький уклін. Таких небайдужих патронатних сімей в Україні вже 30. Впродовж 2018 року має з'явитися близько 100. А поки ж хочу розповісти вам про ще одну тимчасову родину з Києва. Мова про Кузніцових. Вони допомогли більше ніж 10 дітям. Подивіться на ці кадри. Ось вона, наша героїня, патронатна вихователька Лариса. Також надає тимчасовий прихисток дітлахам. Наші журналісти приїжджали у гості до Кузніцових, коли у них вдома на вихованні був маленький Русланчик. Хлопчик з інвалідністю, жінка у нього всю душу вклала. Це чутно з її слів. З яким тремтінням вона розповідає про хлопчика. Буквально вчора у нас, знаєте, чим удивив, він во время ужина сидів пів гімн України. Пані Лариса вирішила стати патронатною вихователькою з тих самих причин, що й Наталя Базильчук з моєї попередньої історії. Ця жінка дає шанс дітлахам та її рідним батькам. Шанс не розлучитись назавжди. Малюк не потрапляє в інтернат, а після кількох місяців у тимчасовій сім'ї, якщо рідні батьки виправляються, будуть готові виховувати власну дитину, вона повернеться до них. Це головна мета патронату. Продовжить заступниця директора міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині». До речі, вона стояла у витоків патронату в Україні. Вони не мають бути свідками, коли дорослі розбираються, хто прав, хто винуватий. Дитині кожен день важливий, і це день її розвитку, і вона має отримати і тепло, і вітаєте, і професійна сім'я їй найкраще в цьому може допомогти. Патронат в Україні нині розвивається дуже стрімко. З'являються все більше охочих стати патронатними вихователями. Хто б міг подумати, скільки у нас є небайдужих людей. Вони хочуть допомагати дітям, у них болить душа. Вони приймаються за долю малюків. І поки в Україні є такі щиро небайдужі люди, я знаю точно, надія є.